Bardzo głośno jest w prasie ukraińskiej, w telewizji na temat kwestii powiązania firmy, tak naprawdę nie Dialink, ale firmy Mediafon z Rosją, z rosyjskimi służbami specjalnymi. Ja powiem tak, nie będę się wypowiadał w ten sposób, ja skupię się na faktach. W 2013... Okej. Okay. Я хотів би зосередити свою увагу на фактах, які з'являлися на телебаченні та в інтернеті стосовно зв'язку компанії Dialink, власне компанії Mediafon, з Росією та російськими спецслужбами. Не будемо посилатися на якусь інформацію, яка публікувалася, а перейдемо безпосередньо до обговорення фактів. Miałem okazję w 2013 roku uczestniczyć w parodii przetargu, który był zorganizowany na przenoszenie numerów w Rosji. Ми так склалося, що наша компанія брала участь в пародії на тендер впровадження аналогічної системи у Росії. Дати, які тут Państwo macie подані, найліпше показують, як це було зорганізовано. Дати, які зараз ви можете побачити на екрані, найкраще демонструють, яким чином був організований цей тендер. На всі дати, які тут є, маємо документи. На всі ці дати ми маємо документальне підтвердження. В четвертак отримуємо запитання мейлове, abyśmy udali się do Moskwy w poniedziałek na prywatne negocjacje. To nie był przetarg otwarty. W czwartek my otrzymali zaproszenia na to, żeby w poniedziałek być na przegovorach. To nie były otwarte targi z powodu wprowadzenia tenderu. Czyli jest to z góry niewykonalne, bo musiałbym w piątek załatwić wizę, aby wjechać do Moskwy. Тобто це вже є неможливим, оскільки я мав би за один день в п'ятницю організувати для себе відкриту візу, щоб вилетіти до Росії. Powiedziałem, że nie będę, skontaktowałem się z organizatorem, powiedziałem, nie będziemy brać w tym udziału, bo to nie ma sensu. Я зв'язався з організаторами тендеру і висловив свою думку, що ми не будемо приймати в цьому участі, оскільки це взагалі не має жодного сенсу. Zostaliśmy poproszeni, abyśmy chociaż jakąś ofertę wysłali, nie przyjeżdżali. І ми отримали відповідь, прохання, щоб ми надіслали хоча б будь-яку пропозицію і можемо навіть не приїжджати. Оказало się, że już w czwartek 28 listopada ogłoszony był wygrany tego przetargu. Виявилося, що 28 листопада у четвер був уже оголошений переможець цього тендеру. Увага, з датою виконання przetargu в ciągu 3 dni. І увага, з датою, з терміном виконання договору впровадження системи – 3 дні.